Укрнігмі, і я з Японії, з ким вам зараз розмовляю, почали проводити моделювання як для Київського водосховища наслідків руйнування, так і для Каховського. І нами була розроблена, як це робиться, модель покриває розрахунковою сіткою. У нас є версія моделі, яка працює навіть для графічних процесорів, це дозволяє використовувати розрахункові сітки дуже великого розміру. Це показано на цьому малюнку, як перші хвилини це от відкриваємо проран в греблі Каховської ГЕС, починає розпространятися хвиля через 3 минути, через хвилини, через 5 хвилин, там б'є по острову, відрефлектується. Ключовим питанням було питання, який буде проран. І ми взяли, як брали в той же період багато, в тому числі ці шведські роботи, практично ми зруйнували всю греблю. У нас в нашій моделі вся гребля сіці 400 метрів десь приблизно. Тоді ми розгували на 15 метрів рівня в Каховському водосховищі. І ми затопили. Ця методика, яка відрізняється від того, що використовували закордонні фахівці, які, звичайно, розраховували лише то, що коїться нижче греблі. Ми розраховували, маючи можливість на дуже великих розрахованих сітках, розраховувати і те, що робиться нижчі греблі, те, що робиться вищі греблі. І ми одночасно розраховували і те, що затоплилося внизу, і те, що як швидкість, яка падає рівень води в самому Каховському водосховищі. І у лютому ми надали результати цих моделювань через УКРГМІ, яка є структурою ДСНС, ДСНС, і ДСНС від нас отримала, і що буде затоплено в випадку максимуму затоплення при такому сценарії. 6 липня ми до цієї роботи повернулися, але ми вже мали можливість використовувати оперативні дані, які були в постах вимірів в Херсоні і в Нікополі, і порівнювали те, що ми розраховували, з тим, що ми побачили. Перш за все, наш попередній розрахунок, він дуже добре виправдався. Корекція дуже невелика, тому що у Херсоні максимальне затоплення, яке було по нашому попередньому розрахунку, було 5,4 метри. Реальність була, коли ми підкоректували вже і модель, 5,6 метрів. Тобто це на рівні невизначеності даних. Було показано, що будуть затоплені північно-західна частина Херсону, буде затоплені Олешки. На цьому малюнці це пінк, це розвиток, рожеве, це то, що було видно супутника, а жовте – це лінія затоплення, яку ми рахували. Це інше порівняння з іншим супутником, але у нас є більш детальне порівняння. Але що ми виявили? Чому ці результати важливі? Не лише тим, що ми там вгадали і що дали добру інформацію попередню про зони затоплення. Вона важлива тому, що ми ідентифікували сам проран. Тому що ви знаєте, що росіяни розповсюджували фейк, що це було бомбардування українськими ракетами. Але ми показали, що це не так, тому що той пік, який стався через добу в Херсоні, він був можливий лише в тому випадку, якщо ця вся дамба впала як одне ціле практично в час цього вибуху. Багато з вас, мабуть, знають про публікацію, яка була в New York Times по поводу, як це сталося, це руйнування. Я в деякій мірі до неї долучився, тому що вони шукали фахівця саме з греблі, і київський інженер Ігор Стрілець, він консультував їх і показав, де саме, як саме могла бути ця вибухівка закладена. Але що показали наші розрахунки? Я вас зараз не буду перевтомлювати деталями технічними. Після перших доб ми побачили, що води витікає більше, ніж наш проран. Це означало, що практично з рахуванням структури, яка була на греблі, цей вибух зруйнував реберму, яка була нижче, і практично почалася вже почалася розмив основи. А там за дамбою це така яма глибиною більше 20 метрів. Було багато спекуляцій, які максимальні витрати води були під час цього. Ми вирахували 40 тисяч кубів. Вирахували, означає, що ми порівняли наші розрахунки з даними вимірів у Нікополі і в Херсоні. Це було 40 тисяч кубів. Але це колосальна цифра, вважаючи, що саме велика повінь, яка була в Україні в історичних записах, скажімо, таких гідрослужби, скажімо, в 30-му році було в Києві біля 30 тисяч кубокілометрів, 30 тисяч метрів кубічних в секунду.
десь приблизно також 32 були в Херсоні. А тут йшло 40 кубів і на колосальній швидкості почався розмив основи. І ми розрахували, що аж до цієї ями, яка була нижче, 25 метрів, було продовжився розмив. І за рахунок цього дуже швидко стався цей витік. Якщо казати вже про ситуацію, яка біля Запорізької водомища Холожовича, вона дуже в перспективі тривожна, тому що зараз є перспективливе повідомлення, що дуже невелика швидкість падіння рівня, але ми знаємо, що в той же час падають рівень ґрунтових вод, тому що цей рівень ґрунтових вод під підпір 18 кубокілометрами Київського Каховського водосховища. Тому що може повиситися швидкість фільтрації. І як в довгостроковій перспективі цей водоймище Холожовича втримати водою, це окрема тема. Зараз не будемо нею займатися. Вважаючи на дуже короткі темфрейми, хочу про це розповісти. Крім цього, в першій частині висновок який, що у нас є інструментарій, який дозволяє не лише розраховувати, що є, але розраховувати сценарії майбутнє. І тому дуже важливо зараз на цьому етапі, на фоні тієї дискусії, яка йде серед фахівців і серед зелених спеціалістів, практично йде обговорення перших двох опцій. Встановлення, як було, це означає, що буде поставлена нова плати гребля на місці старої. Я хочу заспокоїти, тут я вже чув такі розмови, що це вже почалося, нічого не, ще не йде, ще ніхто нікуди не йде. Зрозуміло, що до кінця війни проекти будуть лише обговорюватися. І ще другий фактор, який є, що Україна не буде в змозі такий проект реалізувати з самотужки. В будь-якому випадку це буде йти через закордонних донорів і в контакті з ними, але в Україні треба готуватися і визначитися, що Україна хоче. Друга опція, про яку буду казати пані Олена, наступної доповіді, ще пропозиція не встановлювати. Я сторонник, зараз скажу, третій опції. Водосховище повинно бути, але не таке. І я час, який не залишився, про неї поговорю. Ну, перш за все, я хочу ось що сказати. Вся дискусія зараз, яка йде відносно Каховського, вона вертає до визначення, яке багато хто слово це знає, але не дуже, як воно приймається, це sustainable development, сталий розвиток. Це означає не лозунг не чіпати природу, а лозунг так і розвивати, щоб і природа не страждала, і щоб людське суспільство розвивалося. І в моєму розумінні, треба зараз, це дуже велика проблема з Дніпровським каскадом і з цим водосховищем. Воно повинно робитися саме на основах sustainable development. Треба втручатися в природу, але так, щоб і мог розвиватися і середовище людське. Я тут багато дуже по цьому поводу зараз вже йде обговорення. Я зовсім не касаюся питання енергетичних. Ми всі розуміємо, що з одного боку це важливо, тому що станція знімала пікові навантаження, з іншого боку, для цієї енергосистеми України вплив Каховський ГЕС був не дуже великий. Але є дуже великий вплив, перш за все, водопостачання і питання, як може зробитися водопостачання півдні України і сільськогосподарства, якщо води не буде, якщо не буде водосховищ. Які можуть бути альтернативні джерела і як все може бути. Ну, аналіз цієї недостачі, от я фахівець Михайло Хорів, він колишній заступник голови Держводгоспу, ще кілька фахівців, вони почали детальний аналіз, я не буду спинятися, що буде у роки різної водності, де зараз таке поняття як climate change, і води не збирається бути більше в Україні. Тому це питання, якщо казати про те, треба, звичайно, перш за все, ніхто зараз, сьогодні, на цьому засіданні, ще далеко до остаточних рішень. Але зрозуміло таке, моє бачення таке. В рамках концепції sustainable development повинно бути розглянути ці опції з точки зору такої, що чи можлива якась опція, яка забезпечить можливість використання водосховища, але деякі недоліки, які ми маємо з ним,
зменшити. Про що я кажу? Це карти, які ми використовували в наших розрахунках. Це карта водосховища. Це вона тут не в глибинах, а в відмітках дна. І ми бачимо, що це дуже нерівномірно. І ми маємо частину північну. Це дуже добре видно на картах, які ми маємо карти глибин. Це от карта водосховища при відмітці 16-7 метрів, де глибини в південній частині водосховища десь більше 10 метрів, 12 метрів. Ми маємо дуже велику мілководну частину на південь, де глибини, якщо глянути на цю шкалу, там до 3 метрів, 3-4-5 метрів, це дуже великі території. Це карта, як воно спустилося за перших декілька тижнів, і ми бачимо, що дуже швидко, вже за перші декілька тижнів ця територія, на яку я кажу, в верхній частині водосховища, вона практично насушилася. Тому це я не виступаю від якої групи, це поки імпровізація, скажімо так, вброс в сферу громадського обговорення. Я це пропозиція така. Я зараз не обговорюю і технічну реалізацію. А це відрізати цю північну частину водосховища. Це можливо як зробити, ну, з точки зору епідетичі. Десь чуть-чуть північніше Енергодару, будувати по воді греблю довжиною десь 30 кілометрів, а потім, якщо глянути на більш детальні карти, тут так чи не інакше, головний Дніпро тече через, тут є земля, північніше біля Запоріжжя і більш. Тоді буде відрізати, там буде простіше судам побудувати. Це ще десь 25-30 кілометрів. І треба було тоді відрізати, щоб це було повернути цю територію. Не повернути, вона зараз вже є осушена. Тут ще будувати невелику дамбу. Що, до чого це призведе? Зараз ця дамба намальована на карті, яку ми зараз маємо. Ми бачимо тут головний Дніпро, який зараз головне русло Дніпра. І до чого це призведе? Прийдете от до цієї таблиці. Якщо ми маємо зараз загальну територію водосховища 2000 квадратних кілометрів, після такої реконструкції територія буде біля 14 тисяч. У нас визволяється, тобто залишається на суші десь 710 кілометрів. Ну, це, що казати дуже грубо, це такий, можна сказати, прямокутник десь, це не прямокутник, але як можна це краще представити, десь 45 на 15 кілометрів. Тенсійна і родючих земель, і водоболотних угодь, це дуже добре слово, мабуть, краще wetlands, як то кажуть наші закривлені проценти. Але таке обрізання, воно призведе до дуже корисного для водосховища наслідка. Тому що, як казав, ця частина навіть мілководна. Таким чином, ми відрізаємо 33% території водосховища, ми його не чіпаємо. Але в той же час в об'ємі у нас об'єм лише 21% матеріалу. У нас середня глибина водосховища, вона зміниться від 8,7 метрів до 10,4 метра. А саме головне, я вам демонстрував це таблицю, спочатку таблицю Балатса водосховища, в якому на йшла така ж частина, як практично на зрошенні. Я не буду повертатися до цієї таблиці, там потім можна буде подивитися. Але зрозуміло, що випарювання, воно пропорційне площі водою. І тому практично, якщо ми, вона стане на глибше і на третину менше, то у нас на третину втратиться і випарювання. І ця економія там десь приблизно пів квадратних кілометра води кожен рік. Ну, це дуже груба прикидка.
Я ще раз демонструю, як це буде виглядати. Це практично з точки зору території. Як не дивно, це територія, яка тут цією греблею відокремлена. Це 33% загальної території Київського водосховища. Чому саме так? Чому не інакше? Тому що я хочу сказати, що Дніпро тут тече, як ми бачимо на цих фото, там, де ми бачимо, вона тут тече біля міста Нікополя. І зрозуміло, що якщо будемо тут, воно проходить біля